Так, пан Богдан питає, чи є сенс утеплювати цегляний будинок пеноблоком. Друзі, у нас немає на ринку пеноблока, у нас є тільки газоблок. На сьогоднішній день лише неавтоклавного твердіння, і от всі, хто його бачить вживу, він не всім подобається. Тому вам треба його подивитися, наскільки він якісний, влаштовує вас, не влаштовує. Я вважаю, що немає сенсу. Тому що дуже велика товщина. Ну, все ж таки, газоблок, він по своїм характеристикам гірше ПСБ. А працювати з ПСБ значно легше. Тому це лише, скажімо так, якщо, от, як я живу в лісі. Да, у мене от сосни, хвоя, у мене сади, іноді тут салюти пускали до вторгнення. Там. От. Тобто це питання пожежебезпеки. То для мене, якби не гарючий фасад, ну, це був плюс. От. Якщо у вас плаский дах, однозначно не можна газоблок, тільки пінопласти, тому що інакше з парапетами у вас біда буде. Ну, тому що газоблок має в системі дуже низьку морозостійкість, щоб там виробник не розповідав. От, тому все ж таки от фірма Eton, котра зайшла на наш ринок зі своїм газоблоком як утеплювач мультипор, ну, прогоріло. Тобто у нас це не пішло. Просто не пішло. Тому що по грошах майже те саме, а працювати важче, знайти спеціаліста важче. От. І якщо ще до ДБН 2016 року товщина була більш-менш адекватна, то ДБН 2024 року, ну, там доволі велика товщина вже повинна бути.